Жодних домовленостей щодо України без України не буде. Це офіційна позиція Сполучених Штатів, каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після зустрічі з держсекретарем Ентоні Блінкеном. Він відзначив, що такої позитивної динаміки в американо-українських відносинах ніколи досі не було. А Блінкен запевнив, що США прагнуть розвивати їх і надалі. В розмові з держсекретарем міністр Кулеба також зауважив, що світ має дати зрозуміти Москві, що Україна більше ніколи не буде частиною руського міра. Лише чіткий сигнал в бік Москви про те, що Україна є частиною Заходу, невід'ємною частиною демократичного світу, ось це і буде початок кінця російської агресії проти України. Це той шлях, який пройшли центральноєвропейські країни, це той шлях, який пройшли після розвалу Радянського Союзу, це той шлях, який пройшли країни Балтії, це той шлях, який, я переконаний, пройде Україна. Росія відчує наслідки, якщо зважиться на новий акт агресії проти України. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Він запевнив, що питання безпеки України перебуває в фокусі уваги США. Саме тому вони співпрацюють з головними партнерами у світі – НАТО і ЄС. Окрім цього, Сполучені Штати розглянуть запит України щодо надання озброєння. Коли йдеться про те, щоб стримати агресію, чи про те, щоб відповісти, США розглянуть будь-який розумний варіант, наголосив Блінкен. Звичайно, ми розглянемо будь-який запит. Тут ключовим партнером України є Пентагон. Зараз ми думаємо над тим, яка додаткова допомога, крім тієї дуже значної допомоги, яку ми вже надали, зокрема оснащення, була б корисною для України саме зараз. Це питання на стадії активного розгляду. І якщо Росія вчинить якісь дії, це не мине без наслідків. Водночас ми тісно працюємо із нашими партнерами в Україні, аби впевнитися, що вони мають усе необхідне для того, щоб захистити Україну, її території і її народ. Візит солідарності з Україною. Міністри закордонних справ Бельгії, Нідерландів та Люксембургу побували на передовій у Луганській області. Там поспілкувалися з командуваннями операцій Об'єднаних сил та іншими військовими. Очільники МЗС Бенілюксу кажуть, на власні очі хотіли побачити, як Україна протистоїть агресору, і запевнили в підтримці українського суверенітету. З міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою також обговорили безпеку. Він запросив колег приєднатися до Кримської платформи і додав, що Росія така ж загроза Євросоюзу, як і епідемія COVID-19. Це правда, що як міністри ми читаємо багато звітів, зустрічаємося з нашими колегами. Але це не те ж саме, що бути на передовій, зустрічатися з людьми, які живуть там і мають захищати кордон. Їх думки важливі для нас. Як я сказала, ми були дуже щасливі бути там, на лінії розмежування. Я хотіла б скористатися цією можливістю, щоб підтвердити нашу непохитну підтримку територіальної цілісності, суверенітету України в її міжнародно визнаних кордонах. На мій погляд, є два серйозних випробування для солідарності ЄС. Перший – це Росія. Росія весь час кидає виклик солідарності ЄС. І другий – це COVID-19. Образно кажучи, те і інше можна охарактеризувати як пандемію в політиці і в охороні здоров'я. Двоє українських захисників загинули, ще один дістав поранення. В районі Пісків поряд з окупованим Донецьком ворог бив з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Кульове поранення несумісне з життям дістав воїн 93-ї бригади «Холодний Яр» Дмитро Товчигречка. Ще один боєць 58-ї бригади імені гетьмана Івана Виговського поліг від снайперського вогню. А поранений боєць ушпиталений у важкому стані. Серед іншого окупанти били з мінометів та гранатометів. А поблизу Талаківки скинули з безпілотника 2 постріли в
ВОГ-17. Але ворожі обстріли українські захисники вгамували вогнем. А сьогодні зранку окупанти вже 5 разів порушили тишу. Поблизу Пісків ворог тричі відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а біля Авдіївки – зручних протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. У районі населеного пункту Південне окупанти здійснили дистанційне мінування зручних протитанкових гранатометів мінами ПОМ-2. Український політв'язень Олексій Чорній на волі. Він вже перетнув українсько-російський кордон і прибув в український пункт пропуску Мілове Луганської області. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Дінісова. Кандидат історичних наук, викладач Сімферопольського інституту культури Олексій Чорній протягом 7 років відбував покарання у російських колоніях через незаконний вирок суду. Його разом із режисером Олегом Сенцовим, активістом Олександром Кольченком і Геннадієм Афанасьєвим затримали у травні 2014-го. Їх окупаційна влада засудила нібито за підготовку терактів в окупованому Криму. За словами адвоката Іллі Новікова, Чорній обмовив себе і інших учасників справи та пішов на угоду зі слідством під тортурами. Олексія незаконно утримували в декількох колоніях суворого режиму на території Російської Федерації – в Магадані, Москві, Ростові-на-Дону. Сьогодні його звільнили з виправної колонії суворого режиму номер 15, що у місті Батайську Ростовської області. Під наглядом озброєної охорони його етапували до російсько-українського кордону для примусової депортації з території Росії, не даючи Олексію поспілкуватися з його матір'ю і батьком, які приїхали його зустрічати з тимчасово окупованого Криму. Перша подорож за майже 5 років. Востаннє Бекір Дегермендже, учасник Кримсько-татарського національного руху, приїздив до Києва в іншому житті. Ще до брехливих звинувачень у вимаганні грошей, арешту, понад року у СІЗО, бурхливих судових процесів та несправедливого вироку. 1,5 роки відбув під умовним домашнім арештом, і сьогодні Бекірбей нарешті вільна людина. Сняли с меня полностью судимость. И теперь я свободный человек, представьте себе. Стараюсь дышать свободно, как это получается. Но не всегда получается. Отсюда здоровым никто не выходил еще. Близько року в СІЗО в несприятливих для літніх людей умовах і нервова напруга. Підірвали здоров'я майже 60-річного чоловіка. Астматик, інвалід 3-ї групи. Після одного з приступів задухи навіть впав в кому. 3 доби рідні та просто небайдужі очікували в напрузі, поки Бекірбей боровся за життя. І сьогодні, отримавши неначе другий шанс, Бекір Дегерменджи впевнено каже, ні про що не шкодує. Якби можна було повернутись у листопад 2017 року, так само б з друзями відстоював би і захищав би ветерана національного руху Веджія Кашка, яку обібрав так званий бізнесмен. Тоді, понад 5 років тому, громадянин Туреччини Юсуф Айтан позичив у Веджія Кашка $7 000 і віддавати їх не захотів. Бекірбей разом з 3 своїми друзями стали на захист Веджія Ханум. Вони прийшли на розмову до бізнесмена-крадія, а той натомість викликав поліціянтів. Під час поліцейської облави ветеран руху Веджія Кашка померла від серцевого нападу. А 4 кримських татар, її захисників, бізнесмен звинуватив у вимаганні. Далі почалися арешти, СІЗО, суди. Я точно так же пошел бы защитить и покойную бабушку. Точно так же. О том, что я сделал, я не сожалею ни грамм. Я тебя не считаю виноватым. Точно так же мои друзья не считают себя виноватым. У нас была цель единственная – помочь бабушке, и всего лишь. Жалеть об этом я не жалею. Если вернуться все назад, я точно так бы поступил. Сьогодні Бекірбей займається господарством і з задоволенням облаштовує двір. А найбільша його радість – перша онучка, яку подарувала донька і яка дала новий поштовх до життя. Тепер мріє дочекатися онука і в родині сина. Изменилось очень много. Я, во-первых, дочку замуж отдал, сына женил. Наконец-то у меня внучка есть. Не Алечки ее зовут. Вкусненькая, красивенькая, приятненькая девочка. Вот это все, семья наша вся в сборе, будем так говорить. Теперь мы в полном составе и будем, как это говорится, умножать население Крыма за счет крымских татар. Будем пополнять генофонд крымских татар. Саме для своїх онуків та усіх майбутніх нащадків Бекір Дегерменджи мріє зберегти свій рідний Крим. Я бы хотел, чтобы все люди дышали ровно, красиво,
свободно. Чтоб моим детям, уже моим внукам, будем так говорить, остался цветущий Крым. Чтоб море было теплое, чтоб все люди с радостью к нам приезжали. Ну, чтоб все было свободно, свободно, свободно. За все життя ще з малку, ще з Узбекистану, Бекір Дегерменджи та його родина не раз опинялись в скруті. Щоразу долали негаразди, бо вірили в майбутнє. Ця віра, попри все, не згасає. Як певен Бекірбей, їх віра живиться силою коріння його народу в його рідному Криму. Вікторія Бойко, Іслям Пінка, Заман, АТР. Побєдобєсія наближається. Під гуркіт військової техніки та нехтуючи соціальною дистанцією в Сімферополі, Севастополі та Керчі крокували окупаційні підрозділи. Це генеральна репетиція параду 9 травня, головної скрепи російської пропаганди. Крім сотень військових Чорноморського флоту, МНСників та силовиків марширують загони кубанських козаків з кортиками та увішані медалями. Слідом за ними майбутнє гарматне м'ясо путінського режиму – юнармія. Підлітки в однострої, берцях та з червоними прапорами. Юнаків по всьому Криму використовують для пропаганди війни. В Білогірській школі пішли далі парадів і зняли кліп. Підлітки, вбрані червоноармійцями в пілотках, відповзають з поля бою. А в сусідній Росії заплановані паради дошкільнят, а дехто репетирує надгробки радянських солдатів. А в окупованому Криму так звані паради перемоги пройдуть в 3 містах без жодних карантинних обмежень, масок та дистанції. Лише тисячі окупаційних військових та перевдягнених дітей, а також сотні одиниць військової техніки, зокрема й часів Другої світової. Понад 8 тисяч нових випадків COVID-19 підтвердили за останню добу на материковій частині України. 19 тисяч 453 людини одужали, 379 померли внаслідок хвороби. За словами очільника МОЗ Максима Степанова, Україна вийшла з 3-ї хвилі пандемії коронавірусу. Відзавтра Сумську область виводять із червоної зони карантину. Таким чином, в країні немає жодної області, яка має червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19. А головний санітарний лікар Віктор Ляшко наголосив, що це лише скасування деяких жорстких обмежень, а не скасування карантину. Та нагадав, вакцинуватися від COVID-19 можна і без декларації із сімейним лікарем. Відсутність декларації не є підставою для відмови у проведенні щеплення. Записатись на щеплення можна у зручному для вас кабінеті щеплення, без різниці, чи підписали ви декларацію з цим сімейним лікарем, чи не підписали. Медичні заклади, які проводять щеплення, мають окремі договори з Національною службою здоров'я України, за які їм приходять окремі оплати за проведену послугу. Тому, якщо трапляються випадки відмови від проведення щеплень саме через відсутність декларації, прошу телефонувати на гарячу лінію або контакт-центр МОЗ України. А в окупованому Криму за останню добу зафіксовано 125 нових випадків COVID-19. 7 людей не змогли подолати хворобу. Такі дані надає окупаційна влада. Қардаш жеңгенде окопта ятмадым. Тушмедім бараққа аяқсыз олып. Чоқ сорсан мен да винтовка тұтмадым.